Західне узбережжя Канади і США не полишає спека. Американське агентство НАСА опублікувало теплову карту регіону. Напередодні було 42 градуси. Синоптики кажуть, температура ще зросте. Люди активніше використовують кондиціонери, навантаження на електромережі посилилося, почалися відключення електрики, щоб уникнути аварій. А в Канаді в одному з містечок температура сягнула рекордної позначки – 49,5 градусів за Цельсієм. За останні 5 днів спека спричинила 486 смертей. Більшість загиблих літнього віку проживали самі, і їхні тіла були виявлені у задушливих непровітрюваних приміщеннях. Спекотна хвиля обумовлена куполом високого тиску, який завис над США та Канадою. Це безпрецедентна хвиля спеки. Рекорди оновлюються щодня. І це проблема не лише Канади, це виклик для всього світу. Ми діємо спільно у боротьбі з пандемією коронавірусу. Так само разом ми маємо протистояти глобальному потеплінню. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.